На календарі 5 лютого, п'ятниця. Сонце зійшло о 7 годині 12 хвилин, захід о 17 годині. Місяць у Стрільці йде 27-ма місячна доба. За народним календарем 5 лютого відзначається День пам'яті Агафоніка Напівхлібника. Агафонік в засіках спини не розгинає, здоровому зерну рахунок веде. Якщо в цей день вранці кричить синиця – до морозу. У цей день не можна було дивитися на падаючі зірки. Це погана прикмета, яка передвіщає тому, хто побачив або кому-небудь членів його сім'ї велику біду. А ось якою буде погода 5 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 5 лютого 2016 року, у Миколаєві та області хмарно, вранці передбачається дощ зі снігом, вдень без опадів, вітер північний 3-6 метрів за секунду, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 66%. У Миколаєві нічна температура плюс 1, а вдень плюс 3. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується 0 плюс 1. А вдень температурний стовпчик коливатиметься в таких межах плюс 3, плюс 6. Це був прогноз погоди. Вдалого дня, на все добре.